що під час війни розв'язаної Росії проти нас у нас величезна проблема з лікуванням військовослужбовців, ветеранів, і не тільки хірургічні операції, але і проблеми з психічними захворюваннями, з психологічними травмами, ПТСР тощо. Страждають не тільки військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у військових діях, але, як ви певно знаєте, дуже багато цивільних. Вчора був знову жахливий удар масований по Україні. І тому ми на державному рівні розробили і працюємо над розширенням з української програми ментального здоров'я, яка охоплює всі верстви населення, і вже ж окрему увагу ми приділяємо військовим і ветеранам, і їх родинам. Дякуємо за дійсно надихаючу сьогодні екскурсію і на таку потужну розповідь про ваш заклад. Я впевнена, що Сполучені Штати і ви станете нашими надійними партнерами, тому що допомагати нашим людям.